Рівно 7 років тому страшна автокатастрофа забрала видатного музиканта. Не стало українського співака Кузьми Скрябіна. Легенда українського року розбився, коли повертався з концерту на честь 25-річчя гурту «Скрябін». Його автомобіль зіткнувся з вантажівкою. Проте музична спадщина Кузьми продовжує жити. Його пісні знаходять друге дихання в репертуарі інших артистів, а за мотивами повісті «Я, Побєда і Берлін» знімають фільм. Сьогодні у різних містах України заплановані культурні заходи, аби вшанувати пам'ять про музиканта.